Для того, аби отримати будь-яку інформацію, яка стосується виборчого процесу, прав виборців чи процедури голосування, необхідно зареєструватись на сайті electioninfo.org.ua. Там працюватимуть вебінари для виборців, тобто так звані онлайн-семінари. Перші вебінари презентував голова правління Комітету виборців України Олександр Черненко. Про те, що виборця від імені інших кандидатів депутата пропонують там якісь там грошову винагороду для того, щоб вони могли проголосувати. Це виборців хвилює. Виборців хвилює списки виборців. Про те, що на даний момент ще попередніх списків виборців на виборчих дільницях немає, оскільки ще дільничні виборчі комісії не стали працювати повноцінно, відповідно, вони ще не можуть ознайомитися. Основні питання, які обговорюють на вебінарах – порушення виборчих прав та способи їх захисту, голосування на дому, що для цього потрібно, як замінити виборчий бюлетень виборцеві у випадку помилки під час його заповнення та чимало іншого. Якщо виборці будуть активно, не тільки журналісти, громадські діячі долучатися, а безпосередньо кожен окремий виборець буде долучатися до слідкування за виборчим процесом, вимагати від суб'єктів виборчого процесу, від органів державної влади, від громадських організацій, які працюють у виборчому процесі, вимагати для того, щоб їм роз'яснювали їхні права, обов'язки, щоб вимагати, щоб виборчий процес відбувався за тими принципами, які зазначеними, тобто законності, чесності, прозорості, рівності. Тоді у нас вибори будуть проходити фактично чисто, бездоганно. До парламентських виборів 2012 залишилось 23 дні, а сьогодні Центральна виборча комісія скасувала реєстрацію кандидата у народні депутати самовисуванця Віктора Трачука, який балотувався по 164-му окрузі. Зняли з виборів кандидата відповідно до написаної ним заяви про відмову балотуватись.